to this book of hers. Gitaru teda nastrojit zavš. Часто грав на забавах тут у городку і тут по навокольних вёсках. І мені вельми просили Янак заграй белорусочку. Як музикант, то відомо, то був. В тамтих часах, ну, якийсь престиж такий наш. О, музик, гра, тобто грам, то вірш. В людях такі, вєш, трохи шпанер такі, ну, не так якийсь там замуленик. Відомо, як життя. А, погреш сюди, а, юж трохи лежать. Пішли по закінченню забави, з джемля ще з 2 години. Мій отець будив до праці, бо це була господарка, відомо, дощана, чи до жніва. Ну, отець мав різне, часами таке питання мені задав, мов, а що з ти будеш мав? Але кажу, отець, пара злотих завжди зароблено. Паш, мій, що ти не мусиш мені там давати кишенкового, бо мам пара грошей. Ну. Але ти, може, ти інні якісь роботи шукає. Дядько Борис, тут два мають, дві рами. Тут мій батько, а тут мій дядько, мами брат. І він маленький, не вирос у війну. А тут батько трохи такі підпитий, ну, видно, трохи на цику. Бо сам жив довгі лет. Гітара для мене була, направда, я любив співати. До вокалю, до співу, акомпаніамент найліпший на гітарі. Вона, правда, не вигрівує мелодії, але акорди і слова.
Oni bardzo dobrze jakby ze sobą współgrają. Takie momenty, które się na zawsze zapamiętuje. Jak to i ten walczyk czekoladowy tak pięknie, jakby ludzie zatańczyli. I taka atmosfera, dobierali się parami i tańczyli pięknie. I takie miałem wrażenie, że przekazuję takim tą melodię, te słowa, że oni tak dobrze się bawią, że są zadowoleni i wspominają się czasami. Жанну Бичевскую. Музыка дает попросту, как бы так и жить, има свой урок, има свой смак.